Чи треба робити якусь певну відстань між фановим стояком, виходом вентиляції та димоходом? Так, там у нас е десь в нормах щось таке пишеться, навіть, От, але я скажу вам так, що е ми при проєктуванні використовуємо такий підхід. Наприклад, у нас дах, у нас виходить комін. І у наші вентиляційні і всі канали вони виходять до самого верху. А фановий стояк я підіймаю так, щоб його снігом не закрила, і вивожу в бік, просорі щіточку ставлю. Ну Це, звісно, з точки зору вентиляції, це не ідеальна ситуація, тому що якщо сюди буде дути вітер, да, буде я би як зворотня тяга. Зважаючи на те, що. Фанове це вентиляція септика, то я скажу вам так, яка різниця, як іде повітря? Іде воно зліва направо чи справа наліво? Яка різниця? Все одно в септик буде потрапляти свіже повітря або справа, або зліва. Ну, все одно воно буде туди потрапляти, тому що якщо ви пам'ятаєте, септик робиться вентиляція тут, а тут у вас виход фанової труби. Іде. І от по великому рахунку, яка різниця? Повітря потрапляє сюди, чи повітря потрапляє сюди? Ну, воно все одно потрапляє. Ну, логічно ж. Ну, для мене це логічно. Тому я вважаю, що для фанової стояка це, в принципі, допустимо. І якщо буде він правильно працювати, повітря буде виходити ось тут, а тут, не дай Боже, з'явиться зворотня тяга. Дивиться вебінар по природній вентиляції котеджа. Я там розповідав, які причини можуть бути зворотньої тяги. То, по крайній мірі, недостатньо сили, щоб засмоктати брудне повітря. Зрозуміло. Ну і відстань тут бажане не менше 500 міліметрів. Не менше і звертайте увагу від. Даху теж, щоб було десь 300-400 мм. Ну, щоб, якщо снігом намете, щоб не закрило. Тому що, якщо ви, наприклад, решітку фановою отут зробите, а у вас тут сніговий карман, ну, сніговий карман просто закриє цю решітку. Зрозуміло? От на це звертайте увагу. Тобто в такому випадку просто краще вивести її в бік. Просто на іншу сторону, там, де нема снігового карману. Зрозуміло? Так, друзі, дякую за ваше питання. Час вже, нарешті, на жаль, вичерпався, тому не було вебінару в той вівторок. Питань було багато у спонсорів. Ставайте спонсорами цього чудового каналу. Я знаю, що є куди донатити, але я постійно дякую своїм спонсорам, що вони мене підтримують. Тому що, так, я... мені тут нема чого скривати. На сьогоднішній день це дозволяє мені сплачувати рахунки. І за інтернет, і за електричство, також. А також і я маю можливість донатити. Хотілося б більше більше можливість мати. от Тому ставайте спонсорами каналу, і ви будете отримувати відповіді в першу чергу на бліцвебінарах. Ну, ті, до кого відповіді не дійшли, я сподіваюся, що те, що я сьогодні розповів, вам все ж таки було цікаво, і ви мені. Поставити три лайки, позитиві друзів теж поставити лайки, підписатися і так далі. Друзі, дуже вам вдячний за ваше питання, за те, що ви заходите на ці вебінари. До зустрічі, будь ласка, на Старінкське спільнота. Голосуйте за теми, котрі вам цікаві Там вже накидали купу-купу питань, але голосів ще не так багато, як хотілося би. Будьте більш активними, тому що якість питання створює якісний, більш якісний контент. Значить, ми з вами на Бліц-вебінарах все ж таки відповідаємо коротенько, а на тематичних вебінарах по четвергам я розбираю одну тему до кісточок, до всякої дрібноти, з кресленнями там і так далі. Тому, от, бачите, да, Можна зайти, проголосувати. О, о, бачите? Один підписник шість питань. Голосуйте. Так, зараз у нас облаштування терас, від відкритих, відкритих, внизу чи на верхніх поверхах, покриття терас, водовідведення. От, які питаннячка. Обслуговування, захист від, від вітру сонця, опадів, <хи> давайте ще землетруси, війна і так далі. Ну, обігрів, як в літніх двориках біля кафе. А, інфрачервоних обігрів. Тобто, поки що у нас лі лідірує питання по терасах. от і я взагалі ну Тераси це дуже важливо, дійсно, в будинку це одне, одне з улюбленіших місць. Проведення часу, ми там любимо каву з галкою попити. От, тому, так, це я розумію, що питання доволі таке гаряче на сьогоднішній день. Так, а якщо ви хочете якісь інше, боріться. Боріться за своє питання. Всім дякую, до зустрічі в четвер о 7 вечора. Щасливо!